Росіяни знову взялися обстрілювати ті ж міста, куди ще днем раніше прилітало. На цей раз під ударом знову Одеса, Харків та Київ. У столиці обійшлося без наслідків, чого не скажеш про інші раніше згадані міста. Яких руйнувань зазнали та чи є постраждалі, дивіться далі на каналі «Січас». Підписуйтесь і розпочинаємо. У Києві сигнал тривоги пролунав у столиці близько 3:57. Мешканців Києва закликали негайно прямувати до укриттів та залишатися там до відбою тривоги. Начальник КМВА Сергій Попко попереджав про загрозу БПЛА противника для столиці. Близько 15 цілей вдалося знищити наші ППО в столиці та на її околицях. Обійшлося без постраждалих та руйнувань. Начальник ОВА Сергій Попко зазначив, що Росармія продовжує терор мирних населених пунктів, а Київ у ворога залишається на першому місці в списку. У заяві глави КМВА йдеться. Останнім часом противник почав змінювати тактику застосування своїх безпілотників, але і усі складові сил оборони України, задіяні в охороні повітряного простору, відповідним чином ефективно реагують на нові виклики. Кінець цитати. В Одесі є постраждалі, надається необхідна медична допомога, попередньо без загиблих. Як пише Труханов, знову житлові будинки, мирні люди. В одному зі зруйнованих будинків ми знайшли загиблого собаку. Ось із ким вони воюють, зауважив він. Зараз на місці працюють оперативні служби. Зранку буде розгорнуто міський штаб, куди люди, чиї домівки постраждали внаслідок атаки, можуть звертатися за допомогою. Зранку надійшли ще подробиці. Як виявилося, приліт також був по місцевому ринку. Руйнувань зазнало кілька кіосків. Ліквідовували наслідки відразу уночі під звук моторів шахедів. Така у нас була ніч. Ця ніч, це вище мене. Бідні люди пострадали вообще. Це тихий ужас. Господи Боже, бережи нас. Бідні люди. Під прицілом росіян також вчергове був Харків. Агресори повторно застосовували гібрид ракети і авіабомби «Гром-Е1», який є більш потужним, ніж ФАБ. Приліт був у відкриту місцевість, і після вибуху уламки боєприпасу завдали пошкоджень житловим будинкам. За словами представника облпрокуратури, ворог завдавав удару по Слобідському району міста Харків у суботу о 22:17. Внаслідок російського обстрілу до медиків звернулася жінка, у якої була гостра реакція на стрес. Фактично, це черговий воєнний злочин. Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України, порушення законів та звичаї війни. Сьогодні в місті знову фіксували влучання. Сталося це у Київському районі. Відповідні служби вже працюють на місці. Не стихає і в області. В Чугуївській громаді внаслідок повторного влучання горіло дві квартири. Пошкоджено частково чотириповерховий житловий будинок. Постраждали двоє людей. Там же сталося падіння уламків шахеду в навісний дах під'їзду чотириповерхової житлової будівлі, вибиті вікна та посічені 5 автомобілів. У Боровії сталося влучання в автомобіль, пошкоджено частково магазин, Куп'янськ постраждав від обстрілу двічі. Пошкоджені дві багатоповерхівки та два приватних будинки. Постраждали три чоловіка. Через кілька хвилин російські війська пошкодили приватні домоволодіння та багатоквартирні житлові будинки. Господарчі приміщення зруйновані 40 гаражів. Загинули ще чоловік та жінка. В Дергачівській громаді внаслідок обстрілу пошкоджено 5 приватних будинків та автомобіль. Постраждав літній чоловік. Про успішну роботу ППО повідомляє очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Каже, що вдалося уникнути ворожих ударів та наслідків від них. Але в сусідній Запорізькій області поки спокою немає. Тут постраждала 58-річна жінка. Вона дістала поранення внаслідок ворожої атаки на Запорізький район, повідомив глава області Федоров. Впродовж доби окупанти завдали 452 удари по 14 населених пунктах Запорізької області. Про вдалу роботу оборонців неба повідомляє очільник Миколаївщини Віталій Кім. Тут ППО вдалося знешкодити один шахет. Крім того, вчора в день ворог завдавав мінометних обстрілів по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає. На Херсонщині вчора під ворожим вогнем та авіаударами були Цяглинка, Білозерка, Томарине, Антонівка, Придніпровське, Садове, Зміївка, Миколаївка та Херсон. Окупанти поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Також росіяни понівечили господарчу споруду та автівку швидкої. Жертв та постраждалих вдалося уникнути.
У повітряних силах підбили підсумки своєї роботи за останню добу. Збили 62 із 145 ворожих БПЛА у 12 областях. 67 дронів локаційно втрачені у різних регіонах України. Ще 10 вийшли з повітряного простору України в бік Молдови, Білорусі та РФ. Нардеп Ярослав Залізняк заявив, що це була рекордна кількість шахедів, що атакувала нас. Спочатку листопада росіяни запустили по Україні 831 БПЛА, що означає 83 на добу за ці 10 днів. В серпні за добу таких нарахувалося в середньому лише 25. Дуже негативна статистика, як бачимо. Тому закликаємо донатити більше нашому війську, аби наші захисники могли більшими силами відповідати на цинічні обстріли РФ України. На цьому поки все. Підписуйтесь на нас, ставте вподобайки цьому випуску, аби якомога більше людей дізналися про терор країни-агресора. Удар дронами по Одесі та авіабомбами по Харкову. Росіяни не припиняють тероризувати Україну обстрілами. І на цей раз без постраждалих не обійшлося. На місці влучання розпочались пожежі, є значні руйнування. Наприклад, у тому ж Харкові в будинку обвалилося кілька поверхів. Про все більш детально за мить розповім я, Ангеліна Швець. Підписуйтесь на канал «Сейчас» і ми розпочинаємо. Спершу про Одесу. Повітряна атака РФ тут тривала понад годину. Тривогу в регіоні оголосили о 23:20. Відбій дали за 15 хвилин на першу. У повітряних силах попереджували, що в напрямку Одеси та Затоки рухаються російські дрони. Голова ОВА Олег Кіпер зазначив, що в Одесі та Одеському районі працює протиповітряна оборона по безпілотниках. Перші вибухи в Одесі пролунали близько 23:55. Далі в місті чули серію вибухів та роботу ППО. В одному з житлових комплексів Одеси здійнялася пожежа внаслідок дронової атаки, повідомили місцеві жителі. За даними міської ради, внаслідок дронового удару в Одесі пошкоджено декілька багатоповерхівок, будинки в приватному секторі та автомобілі. Також пошкоджень зазнали адмінбудівлі та складські приміщення. Зранку на місцях удару розгорнули міський оперативний штаб для допомоги містянам, зазначив виконуючий обов'язки мера Одеси Олександр Філатов. Зранку Одеська прокуратура повідомила, одна людина загинула, ще 13 поранено, серед яких двоє хлопчиків 4 та 16 років. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. У повітряних силах зауважили, що головною ціллю стала Одещина. До відбиття повітряного нападу залучали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Це ви бачите наслідки удару росіян по регіону. Тут, за попередньою інформацією, одна людина загинула, 13 поранено, з них двоє дітей. Ми спали собі спокійно, проснулися від того, що від звуку битого скла. Воно все попадало, ми з дитиною злякалися. Муж, чоловік побіг на вулицю. Думали, що так, трошки. Але потім почався пожар. Тим часом у мережі з'явилися кадри посадженого РЕБ-шахеда із термобаричною бойовою частиною. При ударі вона розпорушує горючу суміш, яка швидко спалахує, створюючи вогненну кулю з температурою горіння близько 2500 градусів за Цельсієм. Особливо небезпечним є його застосування в закритих приміщеннях. У Харкові теж чули вибухи. Місто було під ворожою атакою керованими авіабомбами. Ігор Терехов повідомив про приліт КАБУ на перетині двох районів міста у дорожнє покриття. За словами мера міста Ігоря Терехова, приліт був в одну із найзавантаженіших міських трас. Пошкоджено дорожнє покриття, контактні лінії тролейбусу та мережа вуличного освітлення. Крім того, зруйнована непрацююча автозаправка. За інформацією від очільника ОВА Синігубова, росіяни поцілили також у багатоповерхівку. Частково зруйновано під'їзд будинку з першого по третій поверх. Пошкоджені житлові будинки поряд, 5 автомобілів та виходи станції метро. Ще одне влучання біля житлової забудови також в центральній частині міста. Пошкоджені щонайменше 6 багатоповерхових будинків, магазини, торгівельні павільйони, автомобілі, виходи станції метро. У Харкові за ніч 25 поранених, 5 із них госпіталізовані до медичних установ. Стан постраждалих середній та легкий. В області без інцидентів теж не обійшлося. У Вовчанську внаслідок влучання FPV-дрона постраждав 44-річний волонтер. Він отримав уламкове поранення. Дрон впав на дорогу біля автівки. А село Івашки було атаковане з авіації, внаслідок чого зруйновано 3 приватні будинки. Господарчі споруди, пошкоджено 1 приватний будинок та ЛЕП. Постраждалих немає.
Одна людина загинула через російські обстріли Донецької області попередньої доби. Окупанти вбили людину в Кураховому, розповів начальник ОВА Філашкін. Ще п'ятеро людей поранені в Часовому Яру, Сіверську, Кураховому та Торському. По сусідній Запорізькій області противник 417 разів завдавав ударів по території 14 міст та сіл Запорізької області впродовж доби. Такі дані навів очільник ОВА Іван Федоров. На Дніпропетровщині 50-річний чоловік дістав поранення через атаку військ РФ із РСЗВ «Град» по Нікопольщині в ніч проти 9 листопада. Понівечено промислове підприємство, повідомив очільник ОВА Сергій Лисак. На Синельниківщині через удари російської армії сталася пожежа, пошкоджена інфраструктура, жертв немає. Крім цього, в області вночі працювала ППО. Російські війська минулої доби обстріляли 18 населених пунктів Херсонщини. Є влучання в освітній заклад, пенітенціарну установу та магазин. Пошкоджені 7 багатоповерхівок та 15 приватних будинків. Двоє людей загинули, двоє поранені. На Миколаївщині оборонцям неба вдалося знищити один БПЛА. Крім того, армія РФ атакувала дронами типу FPV Куцурубську громаду, внаслідок чого у селі Солончаки пошкоджено приватний будинок та автомобіль. Постраждалих немає. Протягом дня російські військові здійснили 57 обстрілів Сумської області, було 129 ударів. Обстрілів зазнали 12 громад, повідомили у військовій адміністрації. У Глухівській громаді через російський удар, керований авіабомбою, пошкоджено нежитлове приміщення. На Чернігівщині росіяни атакували 7 сіл на прикордонні з Росією. Загалом сили ППО збили 32 з 51 дрона, які окупанти випустили по Україні. Ще 18 ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України.